Всім привіт! З вами Everydancing. І, дорогі друзі, сьогодні ми будемо реагувати на відбір Естонії Estilaul 2026. Трішки в мене була така невеличка перерва, тому що в мене були трохи ремонти, там бла-бла-бла. Але ми вже повертаємося і реагуємо на нові пісні відборів країн. Ну що ж, друзі, давайте вже ж починати реагувати на пісні Естонії. Let's go! І, дорогі друзі, хочу вам відразу нагадати, що в мене є субтитри, тому ви можете подивитися відео мовою, якою ви захочете. А також, що є нового від цього року на YouTube, а саме це дабінг, який також ви можете вмикнути і дивитися своєю мовою. А отже, запрошую вас вмикнути або субтитри, або дабінг, і приємного перегляду. А отже, дорогі друзі, перші у нас це Ant і Minimal Wind з піснею Once Don't Wanna Fall. Поїхали! Окей, англійською мовою. Іде такий поліс, водоспад. Ну, слухайте, ми вже знаємо, як співає Ант. Звучить це в кліпі гарно, але наживо у ньому нестабільне, тому вокал, не знаю, чи можна оцінювати відразу. Ну, куплет нагадує, знаєте, пісню оцю Сія і оцього Зайна, типу. Ну, гарна балада, файно починається. Так спокійно, знаєте, таке. Хороший біт. Їхні голоси також гарно, мають окунати з енергію. Make you strong, да. Кліп зняли? Ой, Єзу, в калюжу вступила. Ой, які гарні ось мелодика. Файно підібрали. Fall in love. Опа, додали ударні. Ну, непогано, мені подобається. Тут уже такої більшої енергії додають, більше голосніше, більше такого на вищі виходять ноти. О, аж відчувається, як вони піднімають, додають гучності музиці. Іде вище і... Дуже наповнене аранжування стало. Такий звук ніби, знаєте, як ехо. Розходиться ніби по всіх. Якось щось б'ються. Штовхають. Такі підспівочки. Make you strong, так, залишатися сильним. О, така гарна гітарочка. І він пішов. А отже, дорогі друзі, Ant і Minimal Wind. Ну, балада англійською мовою. Мені загалом сподобалася. Вона, знаєте, на початку така більше спокійніша. Такий віддає вайб спокою, я б назвав би, знаєте. Потім йде такий розвиток, вона більше, знаєте, наростає. І це є і в вокалі, і в аранжуванні. Додається, знаєте, більше інструментів, стає більш цікавіше. Але, чесно кажучи, чи це прям балада на перемогу? От мені поки що тяжко сказати, треба послухати інші пісні. Але загалом мені дуже подобається. Файна балада. Шкода тільки, що англійською мовою, хотілося б, знаєте, більше якоїсь естонської. Ну, але вже як є. Дуже нагадує, знаєте, такі поп-баладки американські, так як я б назвав, знаєте, це якісь там Зейна, або там Росії, таке, знаєте, щось таке помішане. Ну, непогано. Загалом хороший початок, мені подобається. Єдине, ну про що я не можу не сказати, це те, що вокал ми знаємо, який він. Він, на жаль, нестабільний у Анта.
І відразу хочу додати, що рік тому, скоріше за все, мені пісня подобалася більше. Його саме. Ця пісня була в мене в топ-2. Тут, на жаль, поки що не чув інші пісні. І мені тяжко сказати, в якому вона буде топі чи ні у мене. Але відразу хочу наголосити, що пісня ця для мене гірша, ніж попереднього року. Але цікава балада. Знаєте, файний брідж. Дуже мені подобається, що є, знаєте, емоційно. От ти хочеш дослухати до кінця. Вони забирають прямо цим кліпом всю свою увагу. Мені хотілося їх дослухати. А це хороший знак. Поїхали далі. А наступні у нас це Клічерік і Макс. Сподіваюся, що це якось так читається. Джолі Рогер. Поїхали. О! Відчувається, що буде якийсь трушняк. Бачимо, сидить жінка. О, боже, алкоголічки. Ну що ж. Ще й вагітна. Опа! О! Це відчувається, знаєте, попередніх представників, це 5 Minutes. Але тут така Фінляндія, чи не так? О, ну це я відчуваю, що це буде щось просто... Добре, так і знаєте, тришнячок естонською мовою. Ну такі, знаєте, бедбої. Ого, як... це хітяра. Вже чути. Друзі, це такий Карія, тільки, знаєте, в естонській версії. І кліп такий трешняковий якийсь. Дуже мелодія легко в голову заходить. Знаєте, коли не знаєш слів, так як було у Карії, ще на початку. Але хочеться, отак, знаєте, вже тусить щось, підтанцьовувати. Дуже качовий біт. Аранжування, ніби, знаєте, складається з того самого, але от воно... Ну це хітяра, це хітяра. Näitan sulle, kus siin ookeanis on haid. Alright, mu aarde kirstu lai. Teen konksu ka su keisrilõike peale pika pai asu jaoks. Ma ületan kõik ookeanid. Дивіться, щось несе, якісь речі, його зупиняють щось. Ну, друзі. І давайте мені вже другий приспів. Ну все, друзі, це розрив. Ще й такий кліп. Це хітяра. Дивіться. Ви бачили прапори, але... Європа, але не весь. З зірочками усіма. Йоу. Пара. Ну все. Йоу. Оте ці хітяра. Друзі, ну що я можу сказати? Після такої балади у Анта з Minimal Wind, ну тут просто вривається червива хітяра. Ну це реально, ну це наскільки просто розривний трек. Прекрасно, що своєю мовою. Я не дивуюся, що вони зараз в чартах на першому місці в Естонії вже декілька днів. Ну я говорю, це просто Карія, тільки Естонія. Ну це реально на дорослому Євробаченні, якщо вони поїдуть, ну це ж буде розрив. Це шок. Ну наскільки просто трек динамічний, енергетичний. І саме головне, що загалом пісня ще й має сенс. Тобто в цьому образі пірата, хлопець, який типу завойовує свою дівчину. А пізніше
до неї там дуже багато, типу, залицяються, і він від цього відбивається. Ну, вау. Тобто, зрозумієте, тут трек реально можна розкладати навіть на частинки, хоча це таке, знаєте, трушне. Ну, але таке Євробачення потребує, на мою думку. Вау, вау, вау. Переходимо далі. А отже, дорогі друзі, наступний у нас Оллі з піснею Slave. Це, знаєте, це вже таке прокляття Оллі, як то кажуть. Друге місце у нього дуже часто. Давайте подивимося, що цього року він для нас приготував. Можливо, це може таки ж перемога якась. Поїхали. Окей. Барабанчики, гітарочка. Ну, тобто він не змінює своєму стилю. Буде рок, розуміємо. Ага, такий, знаєте, кліп на цьому, на кліп. Камера на мікрофоні причеплена, такий кліп у нього. Але слухаємо. О, тут відразу швидко приспів. О! Slave to you, англійською мовою все. Ну, слухайте, також біт цікавий. Угу. Ну, непогано поки. Біт хороший, також дуже гарна... Саме аранжування, дуже гарно запам'ятовується. Такий, знаєте, трохи гроу, такий... Трохи рок, трохи гроу, таке, де кожна людина знайде щось для себе. Якщо любить таку музику, звичайно. Кліп такий також цікавий, кстати. Мені подобається. Музично також гарно доповнює голос. Але я вам скажу, як на рок, то навіть цікаві у нього вокальні партії є. Оцей класний хор, оцей гро. Воу! Ой, які у нього очі, ви бачите, такі світленькі. Мені подобається, що є зміна, після буде змінюється, це файно, я завжди просто кажу, що таке має бути для конкурсу. О, отут пішло, розривняк. О, який дуже класно, але додав цього. Тут такий, знаєте, спокійніше, готує нас. Ой, де вище. І зараз! Супер! Slave to you. Ну, блін, ну, класна ж також пісня. Ще вище пішов, молодець. Окей. Угу. Добре, кульмінація така вже. І закінчення. Пуру. О, а отже Оллі Slave. Дорогі друзі. Класний трек. Мені зайшло. Такий, знаєте, просто тусня рокова. Такий розковбас. Тут, знаєте, ніби здається, що пісня просто рокова, але вона наскільки наповнена класними технічними музичними прийомами. Тут, знаєте, і є оцей крик, оцей рик, оцей оу, як він робить, тобто це такий, знаєте, гров, потім просто спів, потім, оця, знаєте, така частина сильніша, така більш рокова, потім оці такі мілізми у нього, коли він виходить вище, потім ще вище, потім він ніби тихіше, ніби потім просто проговорює. Тут пісню також можна, якщо чесно, розібрати на файні частини. Але варто додати, що Олі гарно співає. Знаєте, це той момент, коли, наприклад, у Анта повертаємося з вокалом не дуже, бо ми вже це чули просто. У Олі ми також вже чули декілька разів. І він співає добре. Тобто ми розуміємо, знаєте, що він оці всі крики витягне просто. Тобто для нього це не буде складно. Чи сказати, що це прям на перемогу? Дуже тяжко, якщо чесно, тому що хлопці, попередньо той дует естонською мовою, ну,
Дуже гарні конкуренти, я вам скажу, дуже гарні конкуренти. І знаєте, не хочу, звичайно, це казати, але можливо це буде знову прокляття Олі друге місце. Але слухаємо далі пісні, можливо, нас ще чекає все. Але Олі прекрасна, мені подобається пісня. Ну, таку, знаєте, якщо з 10, то таку хорошу, може 8, може 8,5, отак. Поїхали далі. А отже, дорогі друзі, наступний у нас це Stockholm Cowboys з піснею Last Man Standing. Ну що ж, поїхали. О, ну відразу, як назвали себе ковбої, то тут відразу і відчувається цей вайб ковбойський. Американщина така. Слухаємо. Окей. Повторюється дуже. Down, round. Тобто буде легко наспівати, на це поставлено. The meaning of a man. Окей, така електроніка. Ну, поки так рівненько, знаєте, де вокально. Ого! Ото навалили! In the fight. Ну, оця ця частина цього приспіву мені сподобалася. Куплети ви такі простуваті, знаєте, але загалом трек непоганий. Знаєте, ця пісня така підходила на якесь на мелодію фестивалю і на MGP в Норвегії. Дуже хотілося, щоб ще якось трошки змінилися, бо дуже проста оця лінія музики. О, ну оце мені подобається. Ну, оце цікаво. Але знаєте, на приспі просто мелодія загалом. Немає слів. Але чи це погано? Не знаю, якщо чесно. Ну тут гарний такий дабстеп, просто він рубає. Ну, дивіться, текст дуже простий саме за стиловою частиною, тобто його легко запам'ятати, дуже ці рими прості. Перепе. Ну, мабучка звучить класно. Але, блін, не знаю, трішки тільки бракує слів тут. Ну, але енергійно. О, нарешті щось змінилося. Але я так розумію, що під кінець, да? Таке пісні зараз. Да, це для пісні. Але бракує слів, що ми будемо робити? О. Давай. Окей. А отже, друзі, ну слухайте. Хороший трек, я не скажу, що він прям буде боротися сильно за перемогу. Я думаю, що ні. Але загалом мені сподобалося. Знаєте, все-таки воно відрізняється. Приспіву, як особливо приспіву такого немає. То, знаєте, то просто якби мелодія, але вона качова, вона така, знаєте, драйвова, жвава. Там також намішали всього. Ну, звичайно, мінус, знаєте, дуже простий текст. Тут загалом, якби вокально, ну, що ми можемо тут оцінити? Ну, нема тут нічого такого вокального. Але все-таки трек, знаєте, має жити. Все-таки файно, що він існує, тому що, знаєте, це трішки буде якась така видозміна на відборі. Коли між такими баладами або прям супер якогось такого трешняка буде щось таке і вокально, скажімо так, полегше, але і водночас мелодійно цікаво. І, друзі, це такий хороший трек, скажімо так, нічого суперовського, але і сказати, що прям таке погане, також би не сказав. А отже, друзі, так як я вам вже говорив в своєму першому відео на пісні відборі, тобто Чорної горі, що я вам буду показувати свій топ, ну а буду реагувати на ті пісні, які мені загалом найбільше сподобалися. А отже, тут ви бачите від 12 до 5 місця пісні в моєму топі. І я вам скажу свій топ-4. А отже, друзі, на моєму 4-му місці, ну я думаю, що ви примірно вже зрозуміли, це Stockholm Cowboys. Ну, класний трек, але знаєте, не прям щось таке супер вау, що такого ми ще не чули, і це має їхати. На моєму 3-му місці це Ant і Minimal V. На жаль, це класна балада, я не заперечую. Для мене це найкраща балада цього відбору.
Але цього відбору загалом для мене вона слабенька. Їй не вистачає, знаєте, оцю якоїсь родзинки. Знаєте, щоб ще більше брало якось за душу. Ну, немає оцього чогось, типу, розумієте? Щоб ще більше якось пробрало. Ну і, звичайно ж, я вже казав, але я знаю їхній вокал, що Мінімал Він, що Анта, ну не можу поставити їх вище. На жаль. Хоча балада цікава, я її буду точно слухати, це буде в моєму плейлисту. Але чогось їй, знаєте, не вистачає. Не вистачає ще, щоб вона більше була така душевна, я б сказав би. Принаймні для мене. На моєму другому місці, дорогі друзі, Олі. Все-таки це прокляття Олі. І на моєму першому місці це Клічерік і Макс. Ну, дорогі друзі, давайте я про Олі коротко ще скажу. Класний трек. Якби не було дуету, це було б моє перше місце. Але, на жаль, знаєте, в моєму топі це знову буде прокляття, де Олі буде знову другий. Тому що дует це реально щось розривне. Наскільки просто... От вони насідають на тебе, енергія просто пре від них і музично, і стилістично, і просто харизма. Наскільки там все просто отак поєдналося. Це такий, знаєте, просто це хітяра. Хітяра. Більше я не можу додати, на жаль, нічого. Олі також дуже класний, він збере свою аудиторію. Але, на жаль, для мене він трішки гірший, знаєте. Олі, підова пісня, яка схожа на вже його... Схожа на його стиль. Тобто, я не кажу, це погано, це прекрасно, що він, знаєте, не відходить від свого стилю. Але просто, на жаль, ми це вже трішки бачили. І дует просто перевершує його, своєю, знаєте, більше якоюсь такою цікавинкою, більше якоюсь там різноманіттям. І таким, знаєте, просто треком, який як, скажімо так, вірусняк, залітає в башку і не виходить з неї. Дорогі друзі, тому це був мій такий топ-12, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях свій топ. Мені буде цікаво почитати, хто в вашому топ-3, або хто ваш просто переможець. Пишіть, я все прочитаю. Звичайно ж, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, натиснути дзвіночок, підписатися, подивіться мої попередні відео. І, дорогі друзі, що я можу вам сказати? Чекайте на мої наступні відео. Будемо оцінювати далі пісні відборів. А з вами був Everydancing і до наступних відео!